Шафранові поля дендропарку Березинка полонили серця відвідувачів. Тут усюди, куди не глянь, суцільна фотозона з первоцвітів. Киянка Софія уперше бачить червонокнижні квіти у такій кількості, каже, вражає. Дуже гарно, мені подобається. Дуже багато фотографій вже зробила, мені подобається. Березинка весною – дуже атмосферне місце. Останні кілька тижнів, як зацвіли шафрани, тут сотні відвідувачів щодня. Дуже подобається, ми в захваті, прямо надихає. Так, не вперше, але в такому форматі, в такому масштабі, мабуть, вперше. Дуже красиво, дуже сподобалося. Така красота тільки, мабуть, здесь, на Западній Україні. 34 гектарів дендропарку фіолетові первоцвіти займають майже 20. Цієї рослини в тому, що запилення йде у рослини зверху, бачите, цей пилок, той маточка. Запилення, запліднення спускається до цибулинки, там проходить запліднення. А коло 25-го десь травня, десь 20-го травня, на початку червня відсіть, із землі вибиває коробочка з 30 насінин. І вони не дають більше потомства, чим цибулинка може за один рік вегетативний принести 1-2 цибулинки. Вона, звісно, зацвітає на другий рік, дає цвіт, але сама квітка дає розмноження 30 насінин. Та представте собі, різниця 2 цибулинки і 30 насінин. Тому і ми просимо, зауважуємо, що не рвіть квіти через те, що більш має процент приживання і розмноження шафран насінням, чим цибулями. Червонокнижні у дендропарку не тільки шафрани Гейфеля, а ще багато дерев та кущів. Сюди приходять пізнавати природу цілими сім'ями, знаходять багато цікавого. Дуже атмосферно, дуже гарна природа, ми таке перший раз бачимо, все чудово. Пташки гарно співають, ось дерева ще не розпустилися, але думаю, як розпуститься, буде теж красиво. Пізніше приїдемо ще раз і вже більш детально подивимося природу. Подобалося, мені сподобалося те, що тут була там маленька така, як маленький струмочок, і мені сподобалася кількість квітів. Тут дуже гарно і казково. Дерева, квіти, пташки, кущі. Цікаво? Так. Бджілки літають. Розмаїттям рідкісних рослин цікавий дендропарк і в науковому сенсі. Дендропарк знаменитий і, як кажуть, має велику до себе увагу науковців. Справа в тому, що тут росте дуже багато червонокнижних дерев, кущів. Деякі з них входять в топ-10 світової деревини. Наприклад, як берека лікарська. До чого я це веду? Справа в тому, що шафран Гейфеля росте, цвіте тут на території 20 гектарів. Між деревами, які дають самосів, наприклад, бархата мурський, берека лікарська, особливо тис ягідний. Звідки ми беремо потім весною розсаду? Люди, не знаючи того, що квітка, починають ходити, дивлячись, фотографіруючися, із своєї необережності затопчують. Тому прохання до відвідувачів ходити стежками спеціально огороженими і промаркованими по всій території дендропарку. Так не нашкодимо природі і збережемо рослинний світ.
унікальність, напевно, в тому, що тут ростуть рослини, які дуже сильно фітоцинтні. Ну, наприклад, кедр ліванський, якщо брати по підрахункам вчених, один гектар кедра ліванського може наше Мукачево повністю забезпечити киснем і зменшити великий процент від різних шкідників і хвороб. У нас росте на території дендропарку три види кедра. Всі вони занесені теж у червону книгу через те, що деревина їхня дуже цінна. І самі по собі ми дуже пишаємося, що вони дають самосів, теж дають самосів. За легендою, Ной побудував ковчег саме з кедра ліванського. Деревина дуже міцна та надійна. Перші довідки з нього йдуть ще до нашої ери, тому що в Єгипті воно вважалося на вагу золота, деревина сама по собі. Тому, я кажу, треба берегти і поважати. Тож, обираючи дендропарк для прогулянки, релаксу та пізнання, не забуваємо, що ми тут гості і треба бути толерантними до природи, адже це наша спадщина прийдешнім поколінням.